Бійці 128-ї бригади ТРО роздивляються фото. Це пам'ятна табличка на честь їхніх побратимів. Клас! Оце пам'ять. Воїни 128-ї бригади ТРО на нулі з перших днів повномасштабного вторгнення. Це ледь не єдина бригада, яка за майже два роки війни не виходила з позицій. Бійці звільняли Харківщину, Луганщину, стримували ворога на Запорізькому напрямку і тримають фронт на Вугледарі. А це відео облетіло всю мережу. На звичайному червоному тракторі військові тягнуть ворожу БМП. Відео і напиши, цигані її з***ли. Які цигані? Її затрофеїли буквально з-під носа росіян з повним боєкомплектом. За 4 хвилини рашистська бойова машина стала українською. Мені задавали питання, чому от ви прийняли рішення, що був червоний трактор? Чому він не закамуфльований? А я відповідаю, кажу, скажіть, будь ласка, якщо з двох червоних тракторів, які би ви вибрали? Звісно, червоний. А по-друге, якщо закамуфльований, то значить військовий. Військові показують фото на ній, ця БМП на позиціях. Кажуть, затрофеїти російську техніку вдалося з другої спроби. Орки з безпілотників засікли, і ми були атаковані мінометними розрахунками. Тому прийшлось групу виводити. І через дві доби дуже обізлені, що на нашій землі нам дали прикурити. Ми пішли до них і сказали, та ні, тут ви тут хазяйнувати не будете, а хазяйнувати будемо ми. Це можна було кіно знімати, звісно, бо прийшли ночі, зранку все зробили. Ми з механіком Пума позивний в нього. Чіпляли за траса, виїхав трактор, зачепили, і ну, трошки там нюанси були, там обірвався трос, але все одно витягли. Трошки пробіглись, але все нормально. Надо, що всі цілі, всі здорові. На пам'ятній дошці QR-код про історію Дніпровської бригади. Історія наших людей, які ще вчора були звичайними менеджерами, таксистами, гіпсокартониками, а сьогодні це зв'язківці, аеророзвідка, артилеристи, мінометники, піхоти. Це ті, хто зараз творять історію, це герої. Цей пам'ятний знак тепер місце, де рідні загиблих воїнів зможуть вшанувати пам'ять своїх героїв. Наш батько служив 128-й, був аеророзвідником, позивний Каспер. Загинув на нулі 9 січня. Для нас це як вшана усім, хто захищає нас, хто віддав своє життя, хто продовжує там воювати, щоб була пам'ять про них і можна було прийти, згадати. Іменем 128-ї бригади ТРО у Дніпрі вже названа вулиця, а невдовзі поблизу пам'ятного знаку хрест ЗСУ відкриють ще й виставку на честь Дніпровської бригади. Ольга Вучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».